Кожен герой, що бореться та гине за Україну, залишається в пам'яті нашого народу назавжди. Сьогодні, 16 серпня, у міському палаці культури відбулося прощання з військовим, який в перші місяці війни був мобілізований та захищав Україну від загарбників. З Сергієм я мав честь служити в одній роті, де я був командиром. Це наскільки була позитивна людина, наскільки ця людина була трудолюбива. Завжди була, до нього був тільки гумор, від нього був користь і з ним було приємно спілкуватися. Перед самою загибелью він приїжджав до нас, він заходив до нас в роту, ми з ним пили каву, ми обнімалися з ним, цілувалися. Я йому сказав, бережи себе, але не сталося. На жаль, зараз його нема з нами, він загинув за нашу батьківщину. Після переведення з Кременчука військовий Байрактар, який отримав такий позивний за свій веселий та енергійний характер, воював на запорізькому напрямку, де загинув у бою з ворогом. Відлетів у вічність герой 5 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання. Виконували завдання, пережили з ним дуже багато. Були і обстріли, які у нас були ракетні обстріли в місті Кременчук. Ми знаходились на об'єктах. Пережили ми не просто службу повсякденну. Знаю його давно, спілкувались. Людина порядна, людина завжди дружня, завжди знаходила компроміс, завжди знаходила виходи з будь-яких ситуацій. Військовому було 53 роки, у нього залишилось двоє дітей. Рідні та колеги по колишній роботі згадують лише найкраще про Сергія, адже він був справжнім захисником і ангелом-охоронцем України. Чутлива людина, хороша людина, ніколи без внимання не оставить. Тобто на роботі завжди спрашував. Как дела? То есть, такой человек. Всегда поддержит в любой ситуации. Тримав цю позицію, щоб захищати нас, своїх діток, свою родину. Дуже прикро. Герої не вмирають, що хочу сказати. Він для нас герой. Тому він завжди останеться в нашому серці. Останеться для нас, він живий. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Пам'ятаємо усіх, хто загинув за нашу рідну неньку та несімо у пам'яті їхні подвиги. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.